І далі про турецький збір і про те, що я говорив безпосередньо про представників екзотичної Африки, з якими буде грати ВПК «Агро». Сьогодні вранці в студії ми поговоримо з президентом футбольного клубу ВПК «Агро» Володимиром Павловичем Корсуном. Володимир Павлович, вітаю вас. Доброго сьогодні ранку. Сьогодні у нас день закоханих, у вас буде можливість привітати всіх. Я знаю, що у вас красива кохана дружина, але спочатку про футбол. Скажіть, цьогоріч виповнюється 10 років відтоді, як вперше на мапі, скажімо так, Магдалинівського району з'явилася команда ВПК «Агро», яка за 10 років оці ось подолала такий шлях. І про те, що я говорив, десь з таким гарною посмішкою. Боже, де Магдалинівка, де Мавританія і Сенегал. Але сьогодні маємо те, що маємо. Давайте вернемось, напевно, трішечки назад і згадаємо, що і ваші попередники, які були тут в студії, це і головний тренер команди Соловйов, і Володимир Книш, з яким ми говорили, йому було 50 років, про ювілей. Всі говорили, що разюча різниця між другою і першою лігою. І ви, мабуть, як ніхто інший, людина, яка розбирається в футболі, відчули це, попри те, що ви, скажімо так, виграли, на одному подиху виграли чемпіонат другої ліги. Да, на самом деле, дуже велика різниця між першою і другою лігою. Мы это в первом круге на себе ощутили, потому что ну, более сложно играть с этими командами. Очень все выровненные. Есть команды, которые ставят задачу выхода в УПЛ. Это там 5-6 команд, которые немножко даже мощнее всех остальных. Но нету явных аутсайдеров, там, может быть, за исключением там, одну-две команды. Там, которые... А все остальные очень такие боевые, очень мастеровитые команды, которые ну, очень тяжело брать у них очки. Поэтому... И в этом сезоне у нас кардинальная перестройка пошла команды, потому что мы увидели, что, коль мы уже зашли в первую лигу, мы оттуда выходить не собираемся. Поэтому сейчас строится совсем новая команда, много новичков пришло. И те, которые старожилы, которые справляются с задачами, те остаются. Те, которые немножко не тянут уже уровень, такой не просто уровень первой лиги, а уровень первой лиги, которая будет команды, которая будет ставить задачи, те, конечно, отсеваются. Поэтому и сделали турецкие сборы, чтобы посмотреть сейчас на уровни спаррингов, проверить всех игроков, которых мы пригласили, приглашаем тех наших старых бойцов, проверяем, которые были с нами. Вот поэтому как бы и усиляемся, потому что очень большая разница между второй и первой лигой, как оказалось, у нас в украинском чемпионате. Владимир Павлович, знову ж таки, якщо знову повернутися до першої частини чемпіонату у першій лізі, і знову ж таки і Соловйов, і Книж, і всі в унісоно говорять про те, що незаслужено сьогодні ви перебуваєте на 13-му рядку турнірної таблиці, попри те, що маєте ще два матчі у запасі. Але матчів, мабуть, три, ну, десь чотири матчі, де ви просто не мали права втрачати очки, а більше того, мали їх брати. І, в першу чергу, це стосується низки домашніх поєдинків. Ні, ну, Анатолій Борисович, говорити ми можемо все, що угодно, але є таблиця, на яку ми зараз дивимося після першого круга. І, опять же, є два пропущених матча. Ну, пропущених матчів багато і у інших команд. Тому по потеряним очкам ми, може бути, там 12-й, якщо не 13-й, але все одно ми не там, де ми планували бути, від 7-го по 10-е місце. Я, кстати, ще раз вам повторюсь, і тренерський штаб, от зараз в міжсезоні ми збиралися, вони теж знають, що задача у нас не помінялась, тому ми будемо боротися 7-го по 10-е місце. Я думаю, що дай Бог з тим составом, що ми зараз підбираємо, це реально виконана задача. А то, що ми десь не добрали очки, ну, це футбольна фортуна, опять же, говорять, що там хтось ошибся, десь як-то, ну, в футболі мелочей не буває. Один чоловік ошибся, проіграла команда і... То же самое, как говорят, что не везет. Везет всегда сильнейшим. Поэтому, если ты сильный, ты очки всегда набираешь. Ну, знову ж таки, знаєте, в це міжсезоння, принаймні на рівні першої ліги, ВПК «Агро» вже встиг наробити шороху, принаймні за прізвищами тими, що ви сьогодні до команди долучилися. Здається мені, жоден клуб першої ліги не зміг, ну, десь там наприкінці грудня місяця сильне підсилення взяла київська «Оболонь», там прийшов досвідчений фахівець Павло Яковенко, людина жорстка, людина вольова. Здається, він там і директора клубу, всіх там сказав, я тут. Ну, ви десь другий після «Оболоні», які ну, на сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, 12 чоловік пішло, 12 чоловік прийшло. Ну, це, і якщо подивитися на ось ці перші поєдинки цього зимового міжсезоння у Туреччині, то відразу кидається у вічі ось команда, яка грає, скажімо так, умовно першим складом, і команда, яка грає умовно другим складом, вже відчуває ця різниця і потрібно її якось вирівнювати.
Ну, я вам скажу сразу, что, в принципе, уже по тем матчам, что вы, как говорите, мы увидели, понятно, есть много нюансов, игроки еще не сыгрались, как бы второй-третий матч там играют вместе, тренировочный процесс, все идет там недельку. Но это все исправимые вещи, я думаю, что это все притрутся, ребята друг с другом сыграются, но уже видно, что в основе у нас, в принципе, есть уже костяк, может быть, там одна-две позиции, которые как бы под вопросом, все остальное уже выравнивается. Ну, вы правильно сейчас заметили. Нам надо, чтобы кроме этого костяка у нас еще было минимум хотя бы 4-7 человек, которые готовы усилить в любое время, выйти на поле и усилить нашу игру. Поэтому над этим работаем. Опять же, во втором составе есть хорошие ребята, я думаю, которые себя еще проявят, покажут. Ну, плюс, может быть, я же говорю, еще 1-2 человек будем подбирать, пока есть время. Поэтому наигрываем состав. Лепаш, ну... Протягом сезону, першої частини сезону, про те, що ми говорили вже раніше, сьогодні футбольний клуб орендує, і не за маленькі гроші, орендує стадіон. Це стадіон «Метеор», легендарний наш стадіон. Але я знаю, що у вас є думки, і ви вже зустрічалися, ви спілкувалися із керівництвом міста Новомосковська. Можливо, згодом ВПК «Агро» знайде свою домівку і ним стане Новомосковський, не тільки Новомосковський, знаю, що і головний тренер команди говорив про те, що в планах нашого президента це принаймні зведення, побудова чи реконструкція якоїсь такої невеличкої навчально-тренувальної бази, знову ж таки, яку можна буде облаштувати у Новомосковську. Якщо можете про це що сказати, якщо є думки, будь ласка. Ну, звісно, мислі є. Я вам скажу сразу, що база, в принципі, там вже готова, тобто її можна купити доволі таки за нормальні деньги, и там двухэтажная гостиница, там ресторан, там баня, там весь комплекс, который, в принципе, нужен для футбольной команды. Но опять же, у нас в Украине, к сожалению, всегда проблема с стадионами. Вот вы понимаете, какая ситуация? На Московске то же самое получилось, как и в Магдалиновке. Разворотили, а что дальше, пока стоит куча знаков вопросов. То есть там, еще раз повторюсь, на этот стадион было запланировано 193 миллиона гривен, из них там порядка 70-75 было выделено, они снесли старый стадион, вылили бетонные металлоконструкции, то есть там под трибуны помещения засыпали дренажем поле, то есть сделана определенная работа, и сейчас это все заморозилось, и когда это все возобновится, сейчас большой вопрос. У меня, честно, были надежды, что это будет хотя бы второй квартал этого года, но... То, что касается, это деньги, получается, республиканские, которые реконструкция и развитие, это не наши областные деньги, то есть этот вопрос в Киеве стоит. Поэтому ну, будем надеяться, конечно, что наши власти украинские посмотрят все-таки на эти все недострои. Но я же говорю, что очень печально, что пошла вот эта цепочка, как во многих, вот Магдалиновка, Новомосковск. Старое разнесли, начали строить, и все, и заморозилось. Это ну, очень печальный такой позыв, который, я надеюсь, все-таки как-то будет исправлен. Ну, мені приємно, я дивлюся, так приємно тішить те, що ви не залишаєте осторонь дитячо-юнацький футбол, і команда ВПК «Агро» Магдалинівка успішно виступає і в чемпіонаті області, і проводить турнір. Я знаю, що ви надаєте не те, що посильну, а належну допомогу, і будемо вірити, що принаймні десь 1-2 чоловіки, може, там, юнаки можна буде долучити до команди. Ну, я вам скажу другое. Мы, опять же, свои планы все равно смотрим в сторону Новомосковска, чтобы там был наш стадион, наша база. И опять же, мы разговаривали и с мэром Новомосковска, с Сергеем Резником, что как раз если бы это все осуществить, эти все наши идеи, чтобы был наш стадион, наша база. И, конечно, мы хотели там создать и свою академию футбольную детскую, потому что без этого мы не пойдем дальше. Мы же понимаем, что мы все равно упремся в какую-то планку, в потолок. И не имея под собой хорошей академии, мы дальше никуда не пойдем. Поэтому в планах, конечно, есть. Надо все опираться на точку как бы соприкосновения, определяться, где мы и в каком регионе мы идем. Павло, знову ж таки, користуючись нагодою, да, я знаю, що цього воза, футбольного воза важкого, ви тягнете один за рахунок свого власного бізнесу. Ну, я так чув, говорять, що є, не будемо називати ці відомі торговельні марки, торговельні бренди, але говорять, що да, ми там підставимо плече, ми допоможемо, але при умові, якщо ви будете командою прем'єр-ліги, ну туди ж треба ще якось вийти.
Ну, так поэтому мы и усиливаемся, чтобы выходить туда. И уже, я вам скажу, в этом году мои близкие товарищи немного помогли. И на следующий год как бы тоже, ну, есть конкретные обещания. Поэтому мы туда и стремимся. И стремимся не для того, чтобы нас как бы увидели, там помогали. Стремимся для того, чтобы мы это все двигались и развивались. Потому что, ну, насколько вы нас знаете, мы не привыкли стоять на месте, тем более делать шаг назад. Поэтому... Уже, коль занимаемся мы таким любимым великим делом, как футбол, будем доводить его до конца. Ну, Володимир Павлович, я бажаю успіхів нам усім у подальшій розбудові ВПК «Агро». І я вірю в те, що ви людина амбітна, ви людина максимальних можливостей. І те, що перед командою поставлене завдання, навіть якщо подивитися в турнірну таблицю і порівняти те підсилення, яке має місце вже на сьогодні, 12 гравців прийшли, які мають досвід виступів як в українському чемпіонаті, так і за його межами, все-таки, як мінімум, маєте бути на 10-му місці. Це мінімум те, що ви говорите, там ще вище 7-ме місце. Ми цього вам принаймні бажаємо і будемо допомагати. Ну, користуючись нагодою, сьогодні свято усіх закоханих. Я думаю, що у вас є кому що сказати. Ну, звісно, у мене сама любима жена Наталія. Я хочу її, пользуясь случаем, в эфире поздравить с Днем влюбленных. Она у меня самая лучшая. И, конечно же, вам всем, дорогие мужчины, желаю, чтобы у вас в каждого была такая опора. И, конечно же, без женщин мы не можем в принципе существовать. Без женщин нам бы не интересно было ни футбол смотреть, ни работой заниматься. Поэтому, пользуясь случаем, хочу всех-всех поздравить с таким великим праздником, Днем влюбленных, пожелать крепчайшей, искренней, як кажуть у нас на Україні, кохання до нестями. Ну що ж, ось на такій гарній ноті, з такими гарними побажаннями, ми завершуємо сьогоднішню нашу таку стислу, коротеньку розмову. Нагадую, що гостем ранішньої студії програми «Дніпрофутбол» був президент і власник футбольного клубу ВПК «Агро» Вишневе, команди першої ліги, яка ставить перед собою амбітні завдання і, знаючи можливості, і головне, знаючи бажання їхнього президента Володимира Павловича, я думаю, що все в них буде добре, і принаймні ми йому цього бажаємо і будемо вам разом допомагати. Дякую вам, всього вам найкращого.